Міністерство внутрішніх справ на чолі з міністром Арсеном Борисовичем Аваковим демонструє максимальну відкритість щодо надання будь-якої інформації, щодо активного спілкування з громадськістю, з представниками засобів масової інформації. І, власне, саме Міністерство внутрішніх справ розпочало процес реформування свого відомства. Зроблені перші реальні кроки і напрацьовані ініціативи, які доведені до українського суспільства. Я сподіваюся, що найближчим часом наберуть реальних ознак. Але ми досить часто говоримо про глобальне реформування України. Реформування України як європейської цивілізованої держави, що прагне нормального розвитку, демократичного, правового, з урахуванням тих прикладів, які мають і дають цивілізовані країни світу. Отже, потрібно усвідомлювати те, що будь-яка реформа Міністерства внутрішніх справ, в тому числі наша інноваційна реформа, напевно, не буде достатньо ефективною без проведення комплексних реформ. В першу чергу реформ, що стосуються судової системи, Генеральної прокуратури України, Міністерства оборони та інших відомств, які сьогодні потребують негайного реформування, і, власне, те, що сьогодні вимагає суспільство. Власне, те, чого прагнув і чого вимагав Майдан Гідності. Бо, на жаль, якою б гарною і якою б демократичною, і якою б інноваційною не була реформа Міністерства внутрішніх справ, знаєте, коли ми заарештовуємо бандитів з гранатометами, а після того суди відпускають цих негідників під особисті зобов'язання, виникає багато питань. Власне, тому ми, звичайно, вкотре звертаємося до наших колег, щоб вони також робили сьогодні, найближчим часом, реальні кроки щодо реформування своїх відомств. Це сьогодні необхідність, яка викликана часом і яка викликана вимогами українського суспільства та тими реаліями сьогодення, в яких перебуває українська держава.